Скільки насправді років Маріуполю? Яку дату вважати датою заснування міста – 10 чи 14 вересня? Дискусії серед істориків, громадських активістів і просто маріупольців не вщухають протягом багатьох років. Особливо сьогодні, навіть в умовах війни та окупації. Дослідники відносять Маріуполь до тих українських міст, чию історію вкрали, применшивши їхній вік. Багато років поспіль маріупольці святкували День міста у першу неділю вересня. Данина радянській традиції прив'язувати такі дати до звільнення від німецької окупації. Волонтер Євген Тузов народився і жив в Маріуполі. Був комендантом найбільшого укриття під час окупації. Він наголошує, є одна і єдино правильна дата святкування Дня міста. Яка дата може бути Днем міста? Це дата заснування чи виділення якоїсь там території для заселення її там, ну, певною кількістю людей. Чи там перше там, якісь там спогади, наприклад, у літописі чи дещо. Що ми можемо сказати про першу дату? 14 чи 13 вересня? Це такі от радянська ще версія. Тому що саме на цю дату у 43-му році сталося звільнення міста Маріуполя від фашистів, і вони, ну, керівництво, я маю на увазі радянське, вирішили до цього приєднати до цієї дати День міста. Ну, тому що там заснування міста йшло з Єкатеринівських там часів, і це там царська Росія, все таке інше, ну і пролетарії всіх стран об'єднуйтесь. Ось. Потім, ну і це вже за період Радянського Союзу стало у якусь звичку для людей, і багато хто навіть не знав, чому так, і так воно йшло. Потім переносили дату на середину вересня. Це вже робили наші діючі, ну, якщо можна сказати, діючі. Той, хто вважає себе досі мером Маріуполя. Ця людина, вона там якимось там рішенням, ні в кого не спитавши у містян, вони там перенесли, тому що там, ну, насправді там відкриття фонтана повинно було бути. Ну, там така історія, ну, теж бред, на самом деле. Ось, а вже, ну, насправді 29 вересня граф Потьомкін підписав указ про поселення греків саме у цьому, на цій території. Так, звичайно, до того там були ще там крепость Дамаха, козацькі стоянки там були, і там було дуже багато стоянок епохи палеоліта, наприклад. От, але, ну, ми не можемо звертати, ну, тоді можна сказати, що місто Маріуполь було засновано ще за епохи палеоліта, наприклад. Ось. Ні. Саме як місто Маріуполь, ми знаємо з 29 вересня, і поки що іншої дати нема. Так, якщо ми запитаємо у великої кількості містян, вони вирішать, що місто Маріуполь повинно відмічати свій день народження у якийсь там, ну, інший час, це буде добре. Добре, ну, але треба спитати у маріупольців, а доки 29 вересня. Сьогодні Маріуполь залишається окупованим. Місцева окупаційна влада відсвяткувала вже 10 вересня. Звичайно, в кращих традиціях побєдобєсія із місцевими колаборантами у перших рядах. Але чому під час війни говорити про День міста важливо? Для нас це пам'ять. І ми, ті, хто зараз розкидані по всьому світу, це в першу чергу ми, маріупольці, маємо це пам'ятати. І нести ту правдиву історію, яка в нас була. Яка б вона не була, але вона повинна бути правдива. Тому що дуже багато зараз, навіть у нас в Україні, намагаються якось там перекрутити ці історії, там, ну, знаєш, як, тому що вона десь невигідна чи ще щось. Ні. Ми повинні казати, як воно було насправді. Тому що якщо відштовхуватися від цього всього, то дуже багато речей ми повинні, чи дуже багато там якихось там політиків, наприклад, захоче теж переписати. От, що, ну, там, наприклад, перекласти свою вину, наприклад, з приводу евакуації міста Маріуполя на когось там іншого.
хоча ніхто її не зробив, а ще й розповідали людям, що полишайтесь у місті, все під контролем, доки воно не за у повному оточенні не залишилось. Ось тому ми не маємо права це забувати, і ми маємо право і повинні нагадувати, а деяких людей навіть і носом туди тикати. Сьогодні багато маріупольців оселились в Дніпрі. Женя каже, що місто нагадує їх рідний Маріуполь. Ментальність людей теж трішки така схожа. Дуже великий етнічний тут компот, якщо можна це так назвати, намішана. Дуже багато різних, як у нас у Маріуполі. Звичайно, можу сказати, що відстань. Це теж дуже багато вирішує, тому що люди їхали сюди і вирішили полишатися саме тут, тому що хотілося б повернутися додому і щоб не дуже далеко від'їжджати від нього. Тому також. 29 числа згадайте про місто, яке героїчно 3 місяці тримало оборону при повному оточенні. А 26 вересня у Дніпрі до Дня міста Маріуполя пройде благодійний показ та обговорення фільму «20 днів в Маріуполі». Серед учасників – безпосередньо герої документальної стрічки. 15:00 – Дніпропетровська обласна універсальна наукова бібліотека імені первоучителів слов'янських Кирила і Мефодія. Бульвар батальйону «Дніпро» 10.